Новими виступами спортсменів розпочали міжнародний турнір з хортингу. Учасники змагань, перш ніж розпочати двобої, продемонстрували свої вміння, спритність та силу. Приїхали на змагання до Тячева учасники з багатьох областей України, а також зі Словаччини. Провести тут турнір такого рівня вирішили вперше, адже на Закарпатті цей національний вид спорту з кожним днем стає все більш популярним. Все більше і більше залучається до співпраці в Українській федерації хортингу окремі клуби, районні, міські, обласні, регіональні федерації. Ми будемо працювати все більше і більше, розробляти наші програми виховної діяльності. Будемо працювати над вдосконаленням спортивних правил і розгалуження інфраструктури хортингу на території України і всіх держав світу. Міжнародний турнір з хортингу 13-29 присвятили даті заснування Тячева. Саме у 1329 році вперше в літописах згадують про це місто. Таке рейтингове змагання, яке сьогодні проводиться в нашому місті, є підтвердженням того, що хортинг на правильному шляху розвитку, і всі, від кого це буде залежати, будуть робити все для того, щоб цей вид спорту розвивався в місті. Всі види спорту треба розвивати, тому що наші діти самі бачите, де пропадають. Якщо вони обрали спорт, вони вже на правильному шляху, і вони є майбутнє нашої країни. Поки одні учасники розминають м'язи, інші вже розпочали двобої. Змагаються спортсмени традиційно у різних вікових та вагових категоріях. Я вже займаюся як 5 років. А чому саме обрала? Не знаю, подобається. Виховав в мені честь, силу, бойовий дух. Суперники гідні, буде важко, але подолаємо. Виставляють бали та визначають переможців кожної сутички висококваліфіковані судді, а от уболівальники своїх друзів підтримують вигуками. Змагання цікаві тим стали, що тут додався розділ сутичка. Вони без сутичка не включає в себе ударну техніку, лише броскову техніку, захвати і заломи. І також буде сути двобой, тобто де будуть використовуватися вже ударна техніка із бросковою технікою. Кращих спортсменів чекали заслужені медалі, а ті, хто цього разу не здобув перемогу, з нетерпінням будуть чекати майбутніх поєдинків.